Дві людини загинуло внаслідок російського ракетного удару по Запоріжжю. 8 людей поранено. Їм надають медичну допомогу. Напередодні ввечері росіяни вгатили по місту попередньо іскандерами. Зруйновано храм та торгівельні точки у Шевченківському районі, а у багатоповерхівках вибуховою хвилею вибито шибки. Про це повідомив голова місцевої ОВА Юрій Малашко. На ворожу атаку відреагував і президент України Володимир Зеленський. У своєму телеграм-каналі він заявив, що за цей воєнний злочин Росія неодмінно отримає свій вирок.